каналі НТК інформаційний підсумок вівторка, 13 липня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Які умови цьогорічного вступу охочих до інститутів, університетів та академій? У Кобаївці облаштовують центр військово-патріотичного виховання та допризовної підготовки молоді. У Косові пройшов міжнародний пленер керамістів «Золоте горно 2021». Про це та інше детальніше у випуску. Поліцейські розслідують ДТП, у яких троє людей загинули. Аварії сталися у Калуші та на Коломийщині. В одній загинув пасажир і водій транспортного засобу, в іншій – пішохід. Поліцейські розпочали кримінальні провадження і встановлюють всі обставини пригод, інформує сектор комунікації поліції Прикарпаття. А деталі розкаже начальник відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Івано-Франківщини Любомир Маланчин. За минулу добу на Прикарпатті зареєстровано дві дорожньо-транспортні пригоди зі смертельним наслідком. У першому випадку дорожньо-транспортна пригода мала місце 11 липня 2021 року біля 20:20 години в місті Калуші по вулиці Копанки. Водій автомобілем Hyundai Elantra, рухаючись у напрямку села Копанки, на ділянці дороги, де проводилися дорожні роботи, і де були встановлені відповідні дорожні попереджувальні знаки, а так само дорожній знак про обмеження максимальної швидкості 30 км за годину, не обрав безпечної швидкості руху, внаслідок чого виїхав за межі проїзної частини ліворуч, де зіткнувся із придорожнім деревом. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди 34-річний пасажир даного автомобіля загинув на місці дорожньо-транспортної пригоди, а 37-річний водій автомобіля з отриманою травмою був доставлений до Калуської районної лікарні. Його було прооперовано, однак в лікарні наступила його смерть. Ще одна дорожньо-транспортна пригода мала місце 12 липня 2021 року біля 4:40 хвилин ранку. Водій автомобіля марки Volkswagen Golf в селі Шепарівці Коломийського району вчинив наїзд на 60-річного чоловіка, який лежав на проїзній частині. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди пішохід помер на місці події. Водія автомобіля Volkswagen Golf перевірено на стан сп'яніння, він тверезий. За вказаними фактами внесені відомості до єдиного реєстру судових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування. Усіх учасників дорожнього руху закликаємо дотримуватися правил дорожнього руху, аби не допускати дорожньо-транспортних пригод, зокрема з важкими наслідками. 13 липня зведений загін поліцейських Івано-Франківщини вирушив у зону проведення операції об'єднаних сил, щоб змінити на бойовому посту своїх колег, котрі вже понад 2 місяці несуть там службу. На схід цього разу вирушили 30 працівників поліції, серед яких досвідчені бійці, які мають за плечима уже не одну ротацію. Підтримати та провести правоохоронців традиційно прийшло керівництво поліції області, колеги, друзі та рідні. Поліцейські Івано-Франківська встановлюють обставини загибелі малолітньої дівчинки. 12 липня о 19-й годині на спецлінію 102 надійшло повідомлення, що на річці Бистриця-Солотвинська трапився нещасний випадок із дівчинкою-підлітком. Її без свідомості витягнули з води. Деталі розкаже Світлана Бабушкіна, керівниця сектору зв'язків управління ДСНС у Івано-Франківській області. За минулі вихідні рятувальники області здійснили близько 10 виїздів на порятунок 15 людських життів, з них 10 – це були діти. 10 липня у Надвірнянському районі внаслідок підняття рівня води в річці Бистриця-Надвірнянська в різних населених пунктах надавалась рятувальниками допомога населенню по порятунку на воді. Зокрема, в селі Пнів 10 липня ввечері рятувальники за допомогою спеціального обладнання врятували 7 людей, з них 6 діти. Так як зі слів очевидців стало зрозуміло, що дуже різко піднявся рівень води в річці, і діти самостійно не могли дістатися берега. Тоді рятувальники за допомогою плавзасобів, рятувальні круги, мотузки діставалися до цих діток і доправляли їх до берега. Всі вони знаходились у задовільному стані. На жаль, за ці вихідні маємо і трагічні випадки, зокрема,
п'ятницю в Івано-Франківську поблизу автомобільного моста через річку Бистриця-Солотвинська. Потонув молодий чоловік, іноземець. Там обставини трагедії з'ясовуються. Рятувальників надійшло повідомлення, що з пішохідного моста на річці Бистриця-Солотвинська стрибнув молодий юнак та не виплив. До місця виклику відразу було направлено групу рятувальних робіт, також водолазів аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Рятувальники знайшли потерпілого, передали медикам, медики реанімували і вже згодом констатували смерть. Загалом з початку року на водоймах області загинуло 26 осіб, з них двоє діти. Щоб уникнути трагедії під час відпочинку на воді, потрібно ретельно дотримуватись і виконувати елементарні правила безпеки. Це насамперед відпочивати потрібно у спеціально відведених, обладнаних для цього місцях. Обов'язково відпочивати у світлову пору доби, не стрибати з берегів, не влаштовувати в воді ігри. Також батькам слід бути уважними та обережними, не залишати без нагляду у воді своїх малолітніх дітей та не відпускати їх самостійно до водойми на відпочинок. І, звичайно, слідкувати за штормовими попередженнями. 14-15 липня Служба безпеки України проводитиме антитерористичні та контрдиверсійні навчання на Івано-Франківщині. Тренування відбудуться на одному з військових об'єктів у Коломийському районі та можуть охопити прилеглі Івано-Франківський, Надвірнянський та Косівський райони області. Можлива перевірка документів громадян, огляд автомобільних транспортних засобів. Служба безпеки України просить мешканців та гостей регіону зберігати спокій і з розумінням поставитися до можливих незручностей та належним чином реагувати на законні вимоги правоохоронців. Генеральний директор Коломийської центральної районної лікарні пояснив, чому пацієнтам, які хворіють коронавірусом, доводиться за деякі ліки платити зі своєї кишені. Далі пряма мова Андрія Кошкіна. Запевнюю вас всіх, що входить у пакет гарантій і згідно протоколу надання медичної допомоги при COVID-19 – ми згідно протоколу даємо все безкоштовно. Але, на жаль, є такі медикаменти, які вже ми самі вже переконалися, що вони є допоміжні і покращують стан хворого. І рекомендуємо, наприклад, що треба було призначити даний препарат. А той препарат не входить в національний перелік ліків. Ми його не можемо закуповувати, наприклад, за наші кошти. І тому пацієнт деколи вимушений щось докуповувати. Дуже багато пацієнтів не розуміють, що коли вони попадають в стаціонар з якимось певним діагнозом, на даний час ми говоримо про COVID-19, він має багато супутньої патології, яку просить доктора, що давайте мені ще публікуєте то чи інше лікування. Ну, також не входить в пакет медичних гарантій, тому пацієнти при таких випадках мусять деколи докуповувати свої для себе ліки. Вступ до ВНЗ-2021. Які умови цьогорічного вступу охочих до інститутів, університетів та академій? Як правильно зареєструвати електронний кабінет, з якого, власне, розпочинається вступна кампанія? Як обрати заклад, щоб не впіймати облизня, а мати можливість навчатися на бюджетній формі? Відповіді на ці запитання спробували дізнатися ми. Завершився навчальний рік, випускники успішно або ж ні склали ЗНО. Далі ті, хто отримали сертифікати, мають створити електронні кабінети. Власне, з нього починається і вступна кампанія. Щоправда, при реєстрації треба бути вкрай обачними. Усі дані мають бути достовірними. Окрім серії, номеру документів про закінчення навчального закладу, треба завантажити ще їхні скан-копії. Вступна кампанія до вищих закладів вищої освіти розпочинається 14 липня і закінчується 23 липня о 16 годині вечора, тобто включно до 18 години 23 липня. Це з дипломом, з атестатом про загальну середню освіту після 11 класу на підставі результатів ЗНО. З 1 по 14 вступники, абітурієнти вже мали право собі створювати електронні кабінети вступника на сайті Міністерства освіти і науки України. І це особисто кожен вступник створює. Є покрокова інструкція, кожний вуз на своїй сторінці, так само і ми на своїй сторінці виставили цей покрокову інструкцію, як створювати вступнику особистий кабінет.
Електронний кабінет пов'язаний з єдиною базою освіти, тобто уся інформація про вступника вже є, який навчальний заклад він закінчив, у якому році, які має результати ЗНО. До слова, сертифікати дійсні за останні 4 роки, з 2018 по 2021. Випускники, які набрали менше як 100 балів з будь-якого предмету на ЗНО, іспит не склали. Відповідно, вступати до ВНЗ вони не зможуть. А ті, хто набрав більше балів, можуть претендувати на навчання у виші. Щоправда, ніхто не гарантує, що на державній формі навчання. Конкурсний бал буде відомий, коли вже завершиться вступна кампанія, тобто подача заяв після 23 липня. До 23 липня лише вступник має право вибрати 5 вузів, спеціальностей на, наприклад, державну форму, бюджетну форму навчання. І може подати біля до 30 заяв на небюджетну форму навчання. Цікавить найбільше батьків, вступників, як я можу прорахувати, чи вступлю я на бюджетну форму чи ні. В першу чергу ми пояснюємо, і такий досвід минулих років, чим вищий бал з результатів ЗНО у вступника, тим ймовірніша можливість вступу на ту чи іншу спеціальність за бюджетною формою навчання. Особливості є вступу там на спеціальність права чи там на спеціальність медичні, у медичних закладах там ще більший прохідний бал. Там навіть заява не буде зареєстрована, якщо у вас недостатня кількість того, з тих чи інших предметів. Система так налагоджена, електронна система подачі заяв, що заяви навіть не дійдуть до реєстрації в системі єдиної бази освіти України при вступі. Якщо у вас, якщо ви, наприклад, претендуєте, ваша дитина претендує на бюджетну форму навчання, а сертифікати в неї менші, наприклад, за кожний предмет 125 балів. Система сама навіть не прийме таку заяву до реєстрації на бюджетну форму навчання. На контрактну форму, безперечно, приймається так, но не на бюджетну форму. Вступникам варто звернути увагу на ще одну особливість – це пріоритетність закладу. Тобто кожен з інститутів, університетів чи академій треба пронумерувати. І перший, найважливіший – пріоритетний. Там може бути більше шансів вступити на бюджет, хоча не факт. Пріоритет вступник, абітурієнт визначає сам. І стосується пріоритетність тільки бюджетної форми навчання. Зважаючи на результати своїх ЗНО, середній бал атестату про закінчення школи, загальноосвітньої школи, вступник сам має визначитись і надати пріоритет тому навчальному закладу, де би він, зважаючи на свої результати ЗНО, бажав би навчатися. Але він має зважити про на те, чи його проход, ну, його сума балів дозволить приймати участь у конкурсі на бюджетне місце, зважаючи на кількість бюджетних місць. І результати треба глянути, наприклад, минулорічної в кампанії. Скільки, наприклад, Прикарпатський чи у Львівський національний університет на спеціальність українська мова, філологія було заяв на денну і заочну форму, глянути. Скільки було бюджетних місць, і себе порівняти свій потенціал, чи я можу приймати участь у цьому конкурсі, чи мені це вдасться подолати цей бар'єр. Найважливіше – це реально оцінити свої можливості на підставі результатів ЗНО. Якщо їхній бал 125-150, то, до прикладу, Київський університет імені Шевченка вам не світить. Тому випускникам з такими результатами краще подавати документи у заклади не надто рейтингові. А іншим, хто все-таки має знання, треба спробувати свої сили іти до мети. У Кубаївці облаштовують центр військово-патріотичного виховання та допризовної підготовки молоді. З ходом робіт громаду ознайомили на храмовому святі села, яке співпадає зі святом Петра і Павла. Деталі в сюжеті моїх колег. Не маєте права називати себе націоналістами, як ваші діти і внуки не тут, як ви не виховали собі зміну. Ідея створення центру військово-патріотичного виховання належить ветеранам російсько-української війни та волонтерам, розповідає консультант Центру допомоги учасникам АТО Мирон Забарило. Коли ми повернулися з війни,
вони втратили своїх побратимів, задалися питанням. Не один раз я задавав собі це запитання. Чогось ми залишилися живі. Значить, щось ми повинні ще зробити. І найголовніше, я вважаю, це підготовити достойну зміну. Достойну зміну, яка могла би захищати нашу батьківщину, нашу незалежність, продовжувати нашу роботу. І, звичайно, не забуваємо про наші вишколи, вишколи територіальної оборони. Ми повинні теж бути, тримати порох сухим. Саме ці дві справи мусять продовжувати хлопці, переконаний Мирон Забарило. Цьогоріч навряд вдасться реалізувати вишколи так, як хотілося б. Проте вже наступного року все буде, каже ветеран. Зокрема, йдеться про змагання з військово-патріотичної гри «Джура» місцевого і обласного значення. Тренування для трьох різних вікових груп – а в ідеалі – таборування. Буде зроблено тут в перспективі полоси перешкод, так звані. Полоса перешкод для дітей буде, от вона на цьому банері є. Полоса перешкод для дітей – це більше такий ігровий буде нести характер. Буде загальновійськова полоса, яка вимагає військово-патріотична гра «Джура» обов'язково. І полоса так звана розвідника, психологічна полоса, яка буде вже, ми дивимося в НАТО, ми дивимося на перспективу, вона теж тут буде. Всі умови є для занять, є величезна територія, є величезні площі лісів, є пересічна місцевість, де можна проводити різні початки тренування альпінізмом, туризмом. Ну і, звичайно, віддаленість від, все-таки від населення, тут невеличке село, теж дає нам можливість думати, що дуже вдачний цей варіант і проєкт, який ми от задумали. Важливою умовою було знайти місце саме в межах Коломийської громади. Тому зупинилися на приміщенні в Кубаївці. Будівля потребує ще чимало коштів і праці, проте міська рада готова підставити плече ветеранам, каже міський голова Коломиї Богдан Станіславський. Першим ділом, що ми майно передали, як клуб передали в центр. Друге, що виділяємо невелику частину коштів, але з часом буде вона більше, для того, щоб облаштувати електропроводку. Подали село Кубаївку участь для того, щоб провести сюди високошвидкісний інтернет. Подали проект, різні розробляємо проекти, щоб залучити не тільки кошти громади, але ще й інші кошти. Треба міст відремонтувати. А тоді вже зробити проїзну дорогу. Фестиваль з нагоди храмового свята Кубаївки в селі провели вперше. Та очільниця Саджарського будинку культури Мирослава Мельник сподівається, не востаннє. П'ятниця завжди було і свято пастухів, і свято молоді в основному. А Кубаївка – це вже село, якому більше живуть старших людей, але проте все одно молодь завжди з'їздиться сюди якраз на храмове свято. І для них, і для наших гостей, і для жителів Саджарки ми організували такий фестиваль. Я думаю, що він стане щорічним, зрештою. І навіть зараз, якщо в перший рік, і в нас вже приїхали колективи із Коломиї, і наші саджарські. Дими синьо-жовтий прапор, це повстанчий Богдановий. З нагоди освячення центр отримав чимало подарунків. Одразу дві машини від міської влади, легкову та пральну. Боксерську грушу від тренера міжнародного класу Івана Данилишина та навіть вазон від бібліотеки. До слова, згодом тут обіцяють облаштувати і маленьку переносну читальню. Та цього замало. Попри те, що деякими будматеріалами вже забезпечили приватні підприємці та волонтери, є ще ряд першочергових завдань, на які у ветеранів наразі ресурсів немає. Найперше, це нам потрібно пробурити скважину, свердловину, яка на сьогоднішній день десь буде коштувати біля 30 тисяч гривень разом з насосом. На цей момент такий серйозний. І інше, це покриття. Потрібно перекрити дах, потрібно профнастил. На жаль, поки що не знайшли. Ну, зараз в даному випадку цемент потрібен пісок. Згодилися люди, будуть допомагати, але поки що, на жаль, немає. Поки волонтери і ветерани щосуботи працюють над приміщенням центру, для громади теж завдання знайшлося. На святі оголосили конкурс на найкращу назву. Перші пропозиції вже з'явилися. Будьмо міцними, як Петрова скеля, як камінь, у своїй вірі, у своїй любові і відданості до нашої української землі. Нехай дійсно Бог і Україна буде нашим девізом. Бережімо Україну. Слава Україні! Героям слава!
У Косові пройшов міжнародний пленер керамістів «Золоте горно 2021. Творити на лоні гір з'їхалися професійні керамісти та аматори зі всієї України. Вироби виготовляли на одній із найвищих гір Косова, а ось випал демонстрували широкому загалу. Зокрема, на фестивалі «Дні карпатської культури» підкинула дров у ватру і моя колега. Де з Богом, все файно вічно. Кераміст Сергій Дудка розпалює багаття у печі просто неба. І це вже, по суті, фінішна пряма для гончара. Процес народження нового керамічного виробу кропіткий і часом непередбачуваний. Адже спочатку необхідно створити в уяві ескіз майбутнього виробу, згодом спробувати його виліпити. Якщо вийшло з першого разу приборкати глину і елемент готовий, то його залишають підсохнути. І лише після цього можна розпочинати випал. А піч примхлива, і тут не без розчарувань. Вона цілий вечір вдихає життя у вироби. Щоб вони вийшли на славу, а не в смітник, кочегарити треба вміло. Тільки зранку результат роботи, каже Сергій. Переїзна піч – фішка пленеру, додає кераміст. Її створили минулого року. Тоді з'їзд митців через карантин скасували. Але в той період Сергій не сидів без діла і всі сили спрямував на створення унікальної печі. Допомагали місцеві майстри. Ми це спільними зусиллями за фінансування районної ради, яка побачила в цьому щось цікаве і підтримала нас, виділила кошти. Ми вже ще доклали якихось коштів і зробили таку піч, яку можна перевозити на різні локації, на різні фестивалі. Оцінити її важко, тому що матеріали – це одне, а робота – це інше. І матеріалів постійно на її утримання ще потрібно, тому тут важко щось так прямо сказати. Для старту було виділено там 50 тисяч районною радою, а далі ми вже там докладали свої кошти і робили її там кілька тижнів. Тому це дуже відносно. Вартість її важко переоцінити, тому що річ така унікальна. В рамках України і, в принципі, у світі таких речей не так і багато. Десь, можливо, там кілька є, але інших конструкцій. Карпати відкривають кераміку для професійних майстрів з іншого ракурсу. Починаючи з 2018-го, це вже третій гуцульський пленер. Тут в Косові на пленері вперше. З моїх робіт ось вже готовий перший жучок, жучиха. Цьогоріч 15 учасників приїхали в гори із різних міст України, ще двоє – із-за кордону. Решта – керамісти із Косівщини. Станіслав Леонтів із Харкова ділиться, пленер для нього – новинка. Переважно він разом із дружиною працюють в майстерні. Щодо самого пленера, враження просто неймовірні. Я не можу сказати, як я щасливий, що доля мене звела з усіма цими майстрами. А доля тут особлена у Сергії Дудці, який все це влаштував. І края тут неймовірні просто. Просто я приїжджатиму сюди працювати, це обов'язково. Дружина Станіслава Ганна демонструє один із виробів. Ділиться, враження від процесу роботи неймовірні. Це світлячок. От він, видно, що це ніч на ньому. От, а оскільки я не можу ставити лампочку йому ззаду, то я тут зробила сонце. Сонце ось. Усі бачать, він світить. Кожен з учасників пленеру вже має свою нерухомість у Косові, жартує художній кераміст Володимир Хижинський. Адже перші індивідуальні роботи – це керамічні будиночки. Також учасники виготовляли один спільний виріб, додає Володимир. Це площинне пано, воно трошки примхливіше, ніж такі об'ємні форми. Побачити дивовижні химерні скульптури подекуди із гуцульськими вкрапленнями можна у Косівському музеї народного мистецтва та побуту Гуцульщини. Там для відвідувачів відкрита експозиція. Із Косівщини Марія Бойчук для подій НТК. 17 липня у міському палаці культури «Народний дім» відбудеться велике концертне дійство з Ісусом по дорозі. Мета проєкту – популяризація духовної пісні та молитви. Початок о 18 годині. Проєкт з Ісусом по дорозі був заснований 4 роки тому в Івано-Франківську. Протягом цього часу учасники провели вже чимало концертів, серед яких 4 великі шоу по Гінському монастирі Успіння Богородиці. Власне, це центральна локація проєкту, розповідає автор ідеї та співак проєкту Володимир Хозінський. Це є, власне, щось таке мені на сьогоднішній день нове для України, яке я започаткував, повернувшись після свого перебування за кордону, щоб так трошки відкрити інші погляди на життя церкви. Ідея виникла спонтанно, продовжує Володимир Хозінський. Поступово до проєкту почали долучатися інші мисці. Важливо зазначити, що всі концерти відбуваються наживо. Це є мої авторські пісні, в яких є розкритий глибокий зміст духовного життя, мандрівки людини, тобто її життя із Богом, тобто як вона протягом свого життя прямує до Ісуса.
Ісуса, що з нею відбувається. Це є таке, можна сказати, напівмузичне театральне дійство у такому плані. Проєкт досить популярний в християнських колах і церковних спільнотах. Зокрема, з Ісусом по дорозі часто супроводжують прощі. Часом слухачі після концерту дякують колективу, адже прослуховування композиції допомагає проаналізувати своє життя і укріпити віру. Недавно спілкувався з чоловіком, який подорожує. Він подорожує світом, він водій, і він каже, коли в нього є хвилинка, він завжди слухає нашу музику, і це його дає йому як такий релакс, такий відпочинок своєрідний. Ось це його якось, ну так якби зміцнює, надихає, підтримує, додає йому сили. Також багато було таких навернень, тобто люди, які взагалі були дуже далекі від церкви після проєкту «Ісусом по дорозі», після того, як вони відвідали концерт, навертались теж. Інструментальний супровід проєкту забезпечують музиканти з Alma Music. Перед карантином до концертів також залучали балетну школу Івано-Франківської обласної філармонії імені Іри Маланюк та вокальний ансамбль «Істина». У Коломиї ж виступлять 4 музиканти, соліст і хор. Щиро запрошую усіх коломиян та гостей цього прекрасного мальовничого міста 17 липня о 18 годині на наше це велике концертне дійство з Ісусом по дорозі. Буду радий всіх бачити. До зустрічі. 16-18 липня в Коломийській єпархії Української православної церкви з патріаршим візитом перебуватиме предстоятель православної церкви митрополит Епіфаній. Він відвідає парафії у кількох населених пунктах. А 18 липня о 9 годині блаженніший митрополит Епіфаній очолить святкову божественну літургію та здійснить освячення розписів кафедрального собору Преображення Господнього. Місто Коломия, вулиця Мазепи, 56А. Телеканал НТК транслюватиме цю подію наживо. Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.